Понад 1000 будинків зруйновано в Авдіївці за час бойових дій, а масштаби трагедії зростають. Особливо небезпечно на вулицях біля самої лінії розмежування. Звідти виїхала більшість місцевих. Як живуть ті, хто лишився? Дивіться в сюжеті. По цій безлюдній вулиці прогулюватися небезпечно. Анатолій Іванович ризикує вийти ненадовго, щоб показати розбиті будинки. Нещодавно снаряд упав неподалік, в сусідньому городі. Дивом ніхто не постраждав. Якби розірвався тільки, я два дому ваших не було. Ну, все одно страшно. Майже всі сусіди звідси переїхали в більш безпечні райони Авдіївки. 30 чоловік залишилось по вулиці. Ну, всі дома заселені були. Хто ж не покинув домівок, живе в постійній напрузі. А куди діватися? Ну, куди уходити нам? Нам нікуди лети. Будинок подружжя Масалигіних усього за декілька сотень метрів від лінії розмежування. На страшні знахідки тут натрапляють майже щодня. Це все за двора, це во дворі все було. А ще в будинку пенсіонерів дуже холодно. Батареї холодні, тому що газу немає. Газову трубу зрешетило осколками. До небезпечного району ремонтна бригада ніяк не дістанеться. Нужно міняти 5 метрів труби. Найсильнішого удару війна завдала здоров'ю літніх людей. Інфаркти та інсульти стали буденністю для прифронтової Авдіївки. Лучше лікарство, щоб був мир, щоб не стріляли, не вбивали. Усі труднощі та біди вони звикли переживати удвох. Онуків у літнього подружжя немає, а двоє з трьох дітей трагічно загинули. Дочку машина збила, 13 років похоронили, і сина. Тільки з армії прийшов і втонув. Для родини Масалигіних турбота небайдужих дуже важлива. Особливо раді продуктовій допомозі. Мамка. Ні, це кукурудзяна. Уже п'ятий рік фонд Ріната Ахметова піклується про жителів прифронтових населених пунктів. Тільки в Авдіївці таку допомогу отримують майже 5,5 тисяч осіб. Дякую велике Ахметову за підтримку, за те, що він не забуває нас, трудну минуту допомагає. Спасибо йому, низький поклон. Анна Дмитрівна – кухарка з багаторічним стажем. Готувати любить, особливо, коли є якісні продукти. На столі масло, борошно і цукор, які входять до гуманітарного набору. Це продукти Ріната Ахметова. Від початку бойових дій на Донбасі видано більш як 12 мільйонів наборів виживання. Допомога Ахметова врятувала понад мільйон людських життів. Наталія Луба, Ростислав Сисоєв, Володимир Конопля. Деталі.